Привіт всім! Сьогоднішній влог почнеться з ось такої нової лампи, яка крутиться і розфарбовує в різноманітні кольори стіни. Ми йдемо сьогодні до педіатра. Соня, моя старша донька, поїхала з школою на прогулянку. І сьогодні ми йдемо до тьоті. До тьоті чоловіка, яких я сильно-сильно люблю, які люблять мене. І це завжди радість для малих, до них ходити. І сьогодні в нас ось така програма. І ще треба до банк купити, тому що треба відновити мою карточку. Справи на сьогодні мами. Так, зайка. М'яфік на сьогодні. Цього року дуже багато квіток як на апельсині, так і на мандарині. І сильний африканський пісок прилетів. Десь неділю він у нас буде. Це просто жесть. Вернулася я тільки що з базару. У нас дуже-дуже тепло. А це означає, що після такого дощу і після такої погоди, напевно, треба дочекати землетрусу. Надіюсь, маленький. Ось ціни на чесник 50 центів чесник, кабачки євро 50 кілограм, апельсини для їжі, не для соку. Старші не даємо зараз апельсинів, тому дуже мало, тільки для себе взяла. 60 центів за кілограм, малесенькі помідорки для духовки, так як до свята, щоб таке гарно зробити, 4,5 євро за кілограм. І клубніка євро за лоток. Вона вже починається вже повністю сезон. Банани євро 50. Далі йдемо. Яблука по євро. Хліб по 80 центів брала. Ось таке листя. Мені здається, що це, не знаю, називається сескла. Я думала раніше, що це є листя буряка цукрового. Але не знаю, чи це так. Євро. Морква. Євро 50. Ось що ми сьогодні будемо їсти. Так як у нас буває базар раз до неділі, біля нас маю на увазі, так кожної неділі. Цього і середи ми закупилися овочами і фруктами. Помідорки в нас минулого року заморожені були. І ось така страва получається і в духовку до готовності. В духовку 200 градусів, десь на годинки, півтора-дві, залежно від духовки. І коли ми готуємо такі страви, залишається багато таких відрізків різних. Я їх просто заморожую, мою заморожую, і коли потрібно зварити бульйон іменно овочний, я їх варю. І ще займуся цим листям, зварю і його додатково. Листя я зварила і на юшці з листя зварила ще такий суп. Розкажу, покажу вам звичай в Греції на Пасху. Хресні батьки дарять похресникам ось такі лампадки. Це свічка, з якої йдуть брати святий вогонь. Це Софійна цього року. Це, напевно, якийсь хумор, але ми зараз біля банку, Національний банк Греції в нашому місті. І тут дві таких статуї, і вони, коротше, тримаються за голову. Що це означає при вході? Банк, така достопримічательність нашого міста. Бачите, вони тримаються за голову. І це вхід в банк національний. Трошки покажу вам, це наша центральна площа в Греції. В нашому місті це сама центральна площа, сама більша, всі решта не малесенькі. Тут дуже мало, в принципі, місця відводиться на площі чи на площадки дитячі. Порівняно з Україною, мені здається, що в Україні більше, не знаю, мер відводить, чи хто цим займається. Більше місця в нас все-таки є для таких соціальних потреб народу кожного міста. І ось будинок, який ви бачите, прямо це є міська рада. Дуже мені подобаються ці магазини в Греції з квітами. Різні вазонки, але якщо чесно, я купляю на базарі, на ринку.
І ось магазин, в якому, як я переїхала тільки в Грецію, мені мама тут барбі купляла. І зараз я малим купляю. До речі, в Америці ці речі вони набагато дешевші, ніж в Греції. Майже двійна плата тут. Ось оце киця. Дуже відома в Греції, вона на Амазоні дуже набагато дешевше. Перший наш кавун. Він не йшов на експорт, і це через знайомих попало до нас. Тому в Греції ще нема кавунів. Це вже давним-давно пройшло. У нас залишилось таке яйце. І будемо його сьогодні їсти. Ну, наскільки я розумію, без цукру і без якихось шкідливих речей. Це моя мама привезла за фін малі. Правда, воно було ще щемість, тобто були ще якісь там декорації в нього, але вона вже їх з'їла. Для тих, кого цікавила Греція, ось така різноманітна трава, яку ми варимо. Тобто це не для тварин, як в Україні збирають для кроликів, це є для варення, і ми будемо їсти. Ось дивіться, я зараз варю інакшу. Ось чуть водички, будемо варити цю. Треба цю почистити, помити добре і зварити ж цю. Їмо її з оливковою олією і з лимоном. Все. А, і воду треба додати чуть-чуть солі. Прийшов мені мій Китай. Не замовляла, це співпраця для грецького каналу. Подивимося зараз, що там всередині, тому що я подивилась на сайті. І це такі, знаєте, промахи блогерів, тому що я докупи замовила ще такі речі, які мені не потрібні були, в принципі. Тому що я хотіла замовити, ну, щоб мені прислали пилосос. А в пилососі мені відмовили, як виявилось, а вислали, я не знаю, що з того всього барахла. Ну, зараз подивимося, може щось класне. О, як вам сказати? Це мають бути для гімнастики такі резинки, наскільки я розумію. Так, це вони. Досить дешеві. Це співпраця з AliExpress, якщо я не помиляюся. І це така штука, зараз відкрита, де сміятися. Побачив чоловік з дочкою і сказав, що їм дуже-дуже-дуже ця штука потрібна, тому лишаємо. Сама ця сумка і взагалі, як бачу, якість класна порівняно з другим Китаєм, який присилають періодично блогерам. Це ж мене турбує, це розмір. Large, extra large. Так це виглядає, якщо чесно, це дуже якісна річ. Навіть не чекала. Думала, що це такий просто пластик, а реально крута річ. Ну, це що мені цікаво, тому що родила 6 місяців тому. І треба проводити своє тіло в порядок, якщо чесно. Можливо, навіть в Україну з собою візьму. Тренування з такими резинками, яка дуже-дуже light, extra light, light, напів-heavy і heavy. Побачимо, колись, може, дійду до цієї, і в мене буде тіло просто ідеально. Ось таке мені прислали китайці. А хотіла, якщо чесно, я пилисос. Але все рівно дуже вдячна. І, можливо, чоловік оцінить і маску. Все ж таки, я була права. Вибачте за вид такий. Але в нас був землетрус. У нас було вчора 5 землетрусів, які перевищують оцінку 4 по Ріхтеру. І це було дещо. Ми майже не спали. Чи знову був великий землетрус, і ми всі проснулися. Мала моя старша спала з нами. Хто мав куди поїхати, проз'їжджалися взагалі. Ставлю зараз вам карту, яка показує, скільки землетрусів у нас було. Кожна крапочка – це землетрус, і це кругом нашого міста. Це просто було щось. І надіємося, що сьогодні нічого не буде. Школу не закривали. Можливо, передзвонять і скажуть, що вертаються діти, але в інтернеті нічого. На сторінці Фейсбука шкільному
не було ніяких об'явлень, значить, в школі все окей, напевно. Але, в принципі, сьогодні підуть дивитися, чи є якісь тріщини, тому не знаю. Ніби мала в школу пішла, але чи вона проведе там цілий день чи ні, це ще невідомо. Менше моя Кейтса проснулася в 4-й годині. Так, я про тебе говорю. Вона проснулася в 4-й годині і каже, все, вставайте всі. Тому я надію, що вона ще засне і будемо спати разом. Тому що це капець був. До речі, як ви приїжджаєте в Грецію, в мене на російському каналі є таке відео про землетруси, як себе вести. І як ви приїжджаєте в Грецію і заселяєтесь в готель, знімайте всі, я не знаю чому, але в деяких готелях ще є над ліжками якісь картини. В нас є тут годинник. Але він дуже добре закріплений, це раз, а по-друге, ми плануємо його зняти. Тому, якщо ви приїжджаєте, бачите над ліжком якісь картини, ви їх просто знімаєте, положіть в шафу, і як будете їхати, знову повішуєте їх, тому що це небезпечно в разі землетрусів. Але в основному всі ж їдуть на острова, тому, можливо, там і землетрусів не буде. А в нашу сторону, якщо їдете, то обережно.